Роль публічних бібліотек у розбудові інформаційної інфраструктури України обговорювали на круглому столі у Комітеті Верховної Ради України з питань інформатизації та інформаційних технологій. Серед учасників круглого столу – представники комітетів та відомств Верховної Ради України з різних питань, Міністерства культури України, програми «Бібліоміст», Українсько-бібліотечної асоціації, бібліотек, що впроваджують проекти соціально-економічної спрямованості, а також органів місцевої влади. Говорили здебільшого про досягнення модернізованих бібліотек. Я думаю, що публічні бібліотеки, якщо вони будуть розбудовуватись, вони будуть приносити людям можливість доступу до необхідної інформації. Я розумію, що в даному напрямку дуже багато проблематики в плані того, що доступ до цієї електронної інформації зумовлює наявність технічних засобів. Цікаво, що українські бібліотеки мають можливість здобути додаткові кошти для розвитку місцевих громад. Наприклад, бібліотека у місті Бар Вінницької області за рахунок грантових коштів відремонтувала старі приміщення, зокрема. І все тому, що при Барській бібліотеці працює центр проектного менеджменту, що навчає представників влади розробці грантових заявок на національні та міжнародні конкурси. Таким чином, елементарна грамотність надає громаді нове життя. В результаті реалізації цих проєктів придбано 11 комп'ютерів для міської ради, чим започатковано електронне врядування, поточні ремонти двох адміністративних будівель на селі, реконструкція 5 систем опалення в сільській місцевості – це дитячі садочки, школи, клуби, альтернативне тепло у двох сільських громадах, встановлення котлів на твердому паливі, придбання машини для пресування сміття в одному із сіл, заміна старих вікон на енергозберігаючі на 6 об'єктах соціальної інфраструктури. Відзначили учасники зустрічі результати курсів при книгозбірнях, а саме комп'ютерної грамотності для літніх людей, заняття з іноземної мови та послуги електронного урядування, де навчають громадян користуватися можливостями взаємодії з органами влади в онлайн-режимі. При бібліотеках діють центри правової інформації і громадські приймальні. Тобто бібліотеки також можуть надавати правові консультації, зокрема з питань пенсії, соціального захисту чи там трудової міграції. І лише за останні півроку 10 тисяч користувачів зареєструвалися через бібліотеку в системі Ощадбанку і отримали свої гроші, які були ще вкладені в гроші СРСР. Наразі на території всієї України 161 бібліотека допомогла працевлаштуватися мешканцям своїх населених пунктів. Сьогодні я поділюсь прикладами і історіями успіхів особистих, професіональних і соціальних. Это обычные помидоры, которые наверняка присутствуют в вашем рационе. Знаете ли вы, что большинство украинских помидоров, которые продаются в супермаркетах, ну, по крайней мере, киевских, происходят из маленького села Синькиф на Тернопольщине. Начиналась вся эта история в 2008 году в библиотеке. Библиотекарь нашла в интернете информацию о новых сортах помидоров и о новых способах их выращивания. И это позволило прежде всего развивать частные тепличные хозяйства. Сучасні бібліотеки – це потужний двигун інформаційного розвитку. А кожен громадянин України має невичерпні можливості зовсім поряд, якими варто користуватись. Найля Батуріна, Єрема Малащук, Новини культури.